студії Андрій Паньків. Вітаю вас. Села Бережниця та Підмихайля Новицької ОТГ затопило сьогодні внаслідок дощу, який випав по обіді. Про це нам розповів голова Новицької ОТГ Михайло Срібняк. Бережниця затоплена так, що чуть будинки не зносить. Кажуть, в тому епіцентрі. І дивлюся, що біда, люди вже приходять, плачуть, геть корови, свині забирають, бо топиться все. Зменшилася трохи вода, але вона своє зробила. Берегівки йшло і так далі. Під Михайлі, то там я заїхав, то вище колін вода по дорогах, але там хоч стоїть вода. А тут іде з берегів. Ну, то воно трошки зменшується, але то, хто я знаю, каже, що 29-30 ще має бути більше. Підняття води до 2 метрів. Під Михайля там теж затоплені дороги, вулиці, городина затоплена, але найбільша біда пережниться особливо в одному місці. Далі в цьому випуску ми розповімо вам про таке. Перевірка Держпродспоживслужбою їдальні Івано-Франківської школи номер 19 виявила кілька порушень. Згідно ще одного експертного висновку, з 10 змивів, відібраних в харчоблоці, не відповідають 3 змиви. Близько 430 мільйонів гривень потрібно для відновлення об'єктів Прикарпаття, зруйнованих травневими дощами. Зараз органи місцевої влади на місцях повинні подивитися пріоритети. Можливо, зупинити якісь програми, зупинити якісь будівництва і піти на зустріч людям. У 12 прикарпатців діагностували меланому. Звичайно, що по ходу ми обстежували і інші локалізації при потребі. І я думаю, що такі акції є дуже важливі. Перевірка Держпродспоживслужбою їдальні Івано-Франківської школи номер 19 виявила кілька порушень. Зокрема, у приміщенні недостатня вентиляція та є нащерблений посуд. Керівництво школи та підприємець, що забезпечує продуктами їдальню, отримали приписи. Більше про це знає Наталія Олексієнко. 20 травня їдальню перевірили за кількома пунктами. Деякі з них, як то якість продуктів, якими харчують школярів, та калорійність трав, відповідають нормам. Серед порушень – неякісна дезінфекція посуду та столів, каже голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна. Згідно ще одного експертного висновку, з 10 змивів, відібраних в харчоблоці, не відповідають 3 змиви. Ложка, виделка, стіл м'ясо-сире, де було виділено бактерії групи кишкової палички, коліформи. Це свідчить про те, що предмети, от, власне, якими діти їдять, це от виделки, ложки, столи, вони не миються, не дезінфікуються відповідно до існуючих норм. Ми були на перевірці о 10-й ранку. Це свідчить про те, що прибирання належним чином не здійснюється. На усунення недоліків школа отримала майже 3 місяці. Повторну перевірку перенесли через літні канікули. В зв'язку з канікулами перенесли на кінець серпня. Було оповіщено і підприємця листом, і директора, що буде перед навчальним роком проведено повторно. Це вже, як це основне, це є змиви, ну і заодно це буде і перевірено там ті питання. На даний час школа фактично закрита, тому недоцільно робити перевірку, тому що там нема що зараз і перевіряти. Для кого вони будуть це мити, робити, прибирати? Головне, щоб коли це учні, щоб воно було чисто. Нагадаю, 20 травня спеціалісти управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківську провели перевірку у школі номер 19 через скарги від батьків. Тоді відібрали зразки змивів на якість дезінфекції та чистоту, а також зразки страв на мікробіологічні дослідження та калорійність. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін, ЮА «Карпати». Близько 430 мільйонів гривень потрібно для відновлення об'єктів Івано-Франківської області, зруйнованих травневими дощами. 100 мільйонів проситимуть в держави. Про це сьогодні розповів начальник управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Володимир Стебницький. Докладніше Ірина Андріїв. Адміністрація за дорученням голови підготувала лист звернення на Кабінет міністрів, інформувала адміністрацію президента. Ви знаєте, вийшов відповідний указ. Кабмін зараз працює над планом заходів, будуть давати відповідні доручення, передбачати відповідні кошти, організовувати роботи спільно з обласними адміністраціями, органами місцевого самоврядування на місцях. Будемо передбачати кошти, організовувати роботи по відновленню. Зараз органи місцевої влади на місцях повинні подивитися пріоритети. Можливо, зупинити якісь програми, зупинити якісь будівництва і піти на зустріч людям.
Володимир Стебницький пояснює, кошти підуть першочергово на берегоукріплення та відновлення дамб. Цього місяця було три хвилі стихії. 1-2 травня у Косівському та Верховинському районах, 17-го у Ямниці та Миколичині, але найбільшої шкоди завдали дощі 20-21 травня. Тоді, за словами Володимира Стебницького, за день випала місячна норма дощу. Постраждало 10 районів області. Тільки в Калуші 1000 дворів було затоплено. У воді був і центр міста. Було зруйновано один житловий будинок. Пошкоджено 678 житлових будинків, господарських споруд близько 300, присадибних ділянок більше 6 тисяч, 5300 гектарів присадибних ділянок, сільськогосподарських угідь. Постраждали також заклади освіти, культури, охорони здоров'я, комунальної власності – це 38 об'єктів, розмито берегів більше 25 кілометрів, зруйновані автомобільні мости – 2. Нагадаю, також у селі Гвіст Надвірнянського району минулого тижня місцева річка Лукавець за 20 хвилин піднялася на 3 метри і затопила близько 500 домогосподарств та 10 містків. Вода обірвала газопровід, 453 будинки залишились без газу. Ми зайшли до кімнати, я не знала за що. За що в першу чергу, що робити? Це просто ужас. Та хлопці прийшли, все забирають, штори, все повністю, все плаває. Ви ж зробила ремонт і треба далі робити. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати. 20 абонентів «Івано-Франківськгазу» досі залишаються без газопостачання. Про це нам сьогодні телефоном повідомила речниця компанії Галина Цап. За її словами, на місці продовжують працювати газовики. Нагадаю, 21 травня внаслідок негоди без газу залишилося близько 1200 господарств у Горочанському і Надвірнянському районах. 27 травня було відновлене газопостачання 63 споживачам села Гвізд Надвірнянського району. Наразі без газу перебувають 10 домогосподарств в селі Бабче Богородчанського району і стільки ж в селі Гвізд. Роботи по відновленню газопостачання в затоплених селах тривають. У 12 Прикарпатців діагностували меланому. Про це сьогодні на прес-конференції розповів завідувач хірургічного відділення обласного онкологічного центру Василь Бойко. Загалом цьогоріч лікарі оглянули 756 людей. Також профілактичні огляди проводили і на захворювання щитоподібної залози. За словами Василя Бойко, у 120 прикарпатців діагностували патології та направили на додаткові обстеження. Звичайно, що по ходу ми обстежували і інші локалізації при потребі. І я думаю, що такі акції є дуже важливі. Значить, на нинішній день, якщо чітко говорити про онкологічні захворювання, які, на жаль, є на другому місці по смертності, значить, і захворюваності смертності, зрештою, після серцево-судинних, і становлять велику соціальну проблему для кожної країни, не тільки для України. Рання діагностика цих захворювань відіграє надзвичайно важливу роль. Дійсно, велика робота зроблена, велика робота проводиться протягом вже кількох років в нашій Івано-Франківській області, але, на превеликий жаль, летальність від раку щитоподібної залози в нашій області залишається найвищою по Україні. З чим це пов'язано? Це, перш за все, пов'язано з тим, що ми діагностуємо, або, вірніше, пацієнти до нас звертаються в пізній стадії захворювання. Нагадаю, франківців безкоштовно обстежували на меланому 9 травня. Профілактичні огляди тривали протягом 3 днів на Вітчевому майдані. Такі перевірки проводять щорічно до Дня меланоми в усіх містах України. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, ЮА Карпати. Слідство розглядає дві версії смерті подружжя в Коломиї – умисне вбивство та вбивство чоловіком дружини, після чого вчинення самогубства. Про це нам сьогодні розповів заступник начальника слідчого управління обласної поліції Олександр Бойчук. Нагадаю, вчора близько 8 вечора в Коломиї горів житловий будинок, у ньому пожежники виявили 2 тіла з вогнепальними пораненнями. Чоловік був адвокатом, а жінка – викладачкою. Між чоловіком і дружиною виникли якісь суперечки по побутовому ґрунті. Як слідство припускає і розглядає одну з версій, що чоловік заподіяв своїй жінці вогнепальне поранення із обрізу мисливської рушниці 12-го калібру. Після чого, скоріш всього, з метою скриття слідів злочину, при сході на перший поверх підпалив одну з кімнат, пройшов в спальню, де аналогічно заподіяв собі смерть із мисливської
обрізу насильської рушниці. На даний час до нас звернувся товариш потерпілого, який видав сумку, чемодан із документами на майно, цінними документами, де була записка, де покійний чоловік загиблий звертається до всіх рідних, близьких і шкодує за ці вчинки, які він зробив. Судове засідання щодо справи туркменського студента Ельдара Астанова сьогодні в Івано-Франківському міському суді перенесли на 26 червня. Причина – один з колегії суддів на лікарняному. Ельдара Астанова підозрюють у вмисному вбивстві болгарської студентки Дішлі Елізії. Нагадаю, співмешканка Ельдара Астанова, болгарка Дішлі Елізія, зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Через 12 днів її тіло знайшли в озері у селі Світанок Рогатинського району. Міжнародна конференція «Нафтогазова енергетика-2019» стартувала сьогодні в селі Поляниця Яремчанської міської ради. У ній взяло участь понад 60 представників підприємств, наукових та освітніх закладів. Основні меседжі конференції – збільшення видобутку власних вуглеводнів, створення кластеру освітян та науковців. Окрім доповідей, у плані – дискусійні майданчики, де обговорюють проблеми та досягнення нафтогазової енергетики. Детальніше про цю подію дивіться в наступному випуску новин. Це поки всі новини. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30. А надалі в ефірі програма «Тема дня». Залишайтеся з нами.